Відомо, що Підкамін – це одне з екзотичних сторінок української історії. Мальовнична природа стала перлиною українського ландшафту. Тому саме тут 7 років поспіль проходить український етнофестиваль «Підкамінь-2013». Підкам'янські краєвиди, особливі природні долини стали причиною багатьох легенд, переказів. Вони свідчать про етнокультурне багатство і його давні історичні витоки. Організатори Підкам'янського етнофестивалю приклали чимало зусиль, щоб свято відбулося саме на високому рівні. Етнофестиваль настільки вібрав в себе культуру і традиції нашого краю, що зацікав волонтерів з-за кордону, а саме з Туреччини, Іспанії та Кореї. Адже саме тут можна почути щиру українську пісню, побачити та спробувати себе в українських танцях. Уже традиційними на етнофестивалі Підкам'янь є майстер-класи з різних ремесел. Запитаємо, що цього року нам пропонують майстри. Чи багато відвідують ваш майстер-клас? Ну, ми тільки перший день відкрилися сьогодні, дуже мало поки що. Надіємося, що буде більше до вечора. Чи вперше ви взагалі на Підкам'яні? Так, перший раз. Ну, взагалі приїжджали так просто віддихнути, але тут з керамікою перший раз. Чи багато часу ви виділяєте для створення таких гарних і неординарних культур з глини? Ну, воно займає дуже багато часу, бо спочатку виготовляються отакі речі. Як заготовки. Вона підсихає. Ну, зараз на сонці вона скоренько підсихає, так 2-3 дня. Тоді затирається каменем, щоб воно блиск получало. Тоді опікається в піці 12 годин. Потім ще має постояти 10 годин, щоб воно почорніло, забарвлення чорне було. Ну, всі люди думають, що то є чорна глина, а вона не є чорна, то все робиться випал. От сама глина така, то є дві глини. Пісна і масна, але сам то все процес, то є випалка, що воно кераміка виходить чорна. А так вона є отака. Так, випалюється від 700 до 900 градусів. Сама випалка йде 12 годин. Фест «Підкам'янь-2013» – це не лише розваги, а й змога показати себе у літературному жанрі. 2 дні поспіль працювала літературна сцена, на якій автори змогли відкрити свій талант. Пісень тут, біля мене, хочу дихати. Волоссям, тобою, або просто обійняти міцно, чи відчути стук шалених сердець. Ми – одне ціле, один подих, один сон, один ритм сердець, який відбуває музику, ніжно і щиро. Що летимо у космос, мікро чи макро, все рівно, наш космос, єдиний. Масу вражень отримали гості фестивалю, і ми переконались в цьому, поспілкувавшись з ними. Чудові, суперові, кожен рік приїжджаємо з дітьми, з сім'єю, все гарно. Можливо, якісь ви маєте побажання на наступні роки для організаторів? Тільки, щоб нічого не змінювалося в них, щоб нехай так буде, як є, все класно. В принципі, в нас в державі така ситуація, що найкраще не міняється, не і так буде, бо може бути ще гірше. Які гурти вам сподобалися в вчорашній вечірній програмі? Кому вниз. І все? Ну, в принципі, всі решта. Сьогодні чекаємо на тартак. Вчора було досить таки класно, дійсно все відпочивало, все було просто супер. Чи вперше ви на фестивалі? Другий рік підряд. Другий раз. Ну, тартак дуже чекаємо, так як це наші земляки з Волині. Ну, ми б дійсно дуже хотіли їх побачити. Вчора мені дуже сподобалась група «Кому в нас?». Це вже старенька група. Старенька рок-група, яку дійсно я люблю і поважаю. Враження дуже чудові, прекрасні. Ми недавно з другом сьогодні приїхали сюди. Атмосфера тут чудова. Вечір, надіюся, буде ще краще. Обіцяють багато чого цікавого. Надіємося, побачимо. Також зараз з друзями плануємо трошки віддихнути, як то культурну програмку. І надіюся, все закінчиться завтра класно. А завтра буде все ж таки останній день. І враження мають бути ще більші, ще краще. Так що згадувати буде, що надіюся. А чи вперше ви на фестивалі Підкам'я? Так, я цього року перший раз сюди приїхав. Ну, враження, друзі розказували. Вони підтверджуються, тут справді дуже грандіозно, дуже багато людей, цікаво різних конкурсів, так що я надіюся і надалі буду сюди приїжджати з друзями віддихати. На вашу думку, яка панує тут атмосфера? Ну, з того, що я побачив, тут все проходить так культурно, немає таких людей, які себе неадекватно ведуть. Тобто атмосфера тут така хороша, приємна, люди всі такі доброзичливі, приємні, так що можна тут відпочивати. Другий день фестивалю був за своїм змістом досить насиченим та цікавим. Але родзинкою вечора став гурт «Тартак». Публіка нас завжди дуже добре сприймає, за деякими винятками, коли ми потрапляємо невідомо куди, невідомо для чого.
От. Ну, як правило, якщо люди приходять на концерт, де є Тартак, і люди знають, що там буде Тартак, і люди хочуть бачити Тартак, все одно, коли виступає Тартак, на початку, всередині, в кінці, людям буде добре. Можливо, у вас є якась така родзинка, яка захоплює глядачів? Ну, секрет такий маленький. Немає ніяких секретів, немає ніякої родзинки, ми просто віддаємося слухачам наповну, ми не халтуримо ні за яких обставин, ми намагаємося, щоб кожен, хто знаходиться на нашому концерті, отримав нашу увагу, наше тепло, наш драйв, нашу енергію. Не завжди це виходить, але ми стараємося. І, можливо, те, що ми стараємось, людям теж подобається. А ви, наприклад, на наступний рік, ви готові приїхати на Підкамінь 2014? Ми готові приїжджати будь-коли, будь-куди, аби люди хотіли нас прийняти і готові були прийняти. Я не думаю, що Тартак – той колектив, який щороку буде запрошувати на одні ті самі фестивалі. Але я думаю, що за рік, за два ми знову можемо сюди приїхати. Ось так пройшов другий день етнофестивалю «Підкамінь-2013».